Я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. І вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як би у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня всіх, хто прийшов сьогодні на нашу обідню вечірку. І ми починаємо 9-й випуск прекрасних посиденьок в стилі «Совок довбаний». І сьогодні ми будемо говорити про медичні поради, після яких тільки Ростем міг визначити, що з людиною трапилося в тому житті. А для того, щоб поринути в свої спогади, давайте трошки згадаємо, як була влаштована та радянська медицина, совєтська медицина. І, скажімо, принаймні з того, що пам'ятаю я, пам'ятають колеги. Колеги сьогодні – це Віктор Гарбар і Ігор Дубровський. Пані Оксана Яцюк та Наталка Зубар вирішила, щоб ви трошки за ними посумували і приєднаються до нас вже наступному випуску. І так, в Радянському Союзі, в Совєтському Союзі були поліклініки з лікарями, до яких були такі природні черги, люди сиділи довго, приїжджали там зранку і могли провести якийсь час в тій поліклініці. Далі за необхідності людина потрапляла в стаціонар з обдертими стінами. Так були і гарні лікарні, переважно в новинних сюжетах, або в такому кіножурналі перед фільмами, які вони нам показували в кінотеатрі. Далі були патронатні сестри, патронатні лікарі. Вони приходили переважно до новонароджених і виїдали батькам мізки, як правильно доглядати їх маленьку дитину. Винахід ставка був відомственна медицина. Відомственну медицину мали прокурори, міліціонери, мали міністри, Феофанія до сих пір у нас жива. Була така тюремна медицина, де лікували лікарів в погонах. Шпиталі військові, також це відомственна медицина, ми залишили той спадок, і лікарі в погонах, не знаю, наскільки це добре, які більше лікарі, чи більше офіцери. Також спадок від совка – це встидні хвороби, ми сьогодні поговоримо про них також. І також таке тяжоле насліддя совка – це таємниці діагнозу право такого приватності, яке порушувало совком, і зараз ми маємо такі важкі наслідки. Тому в цьому ключі, скажімо, перераховані такі теми, що ми мали в совку, я пропоную почати. І також, можливо, ми дійдемо до того, що знайдемо, чому в нас з'явився Кашпіровський і Чумак, коли совок почав качатися вже тартарари. І коли від самої прогресивної медицини ми почали заряджати воду і щось собі розсасувати, або розсасувати. Да? Кашпіровський розсасував нам все. Так що прошу, колеги, хто хоче поділитись своїм спогадом першим про лікування в совку. Вітя, будь ласка. Значить, що я хотів сказати про відомственну медицину. По-перше, там не було згадано, що залізниця в совку також мала свою відомственну медицину. І між іншим, в Харкові
ну так от вважалось, що певні операції найкраще робити у залізничній лікарні. І це можна було зробити тільки по блату, не так просто. Значить, ну, якщо медицину для чиновників, сановників і таких от заслужених людей вважати відомственною, то була, ну, наприклад, у Харкові була обкомівська лікарня, і при ній була поліклініка. Дуже, до речі, класно, там хороші люди працювали, такі чуйні, добрі, в душу не лізли, але, як правило, оскільки, ну, поняття дільниця, да, ви знаєте, що таке поняття дільниця, це за лікарем закріплена якась купа будинків, і в тих будинках жили люди. І от цей лікар, терапевт, він, значить, їх обслуговував. Тобто, коли вони хворіли, він приходив до них додому, там вислуховував, прописував ліки, йшов собі далі. Потім вони приходили до нього на прийом в кабінет. Він їх знову прослуховував, виписував там лікарняний або ще щось таке, або продовжував їхнє, значить, перебування вдома. І так далі, і тому подібне. А от в обкомівській, це можна сказати, терапевти були сімейними лікарями. Тому що в них було пацієнтів дуже мало. І з усіми своїми пацієнтами вони, по суті, були в дружніх стосунках. Ну, от як у нас там. Тобто там було хорошо. Ти приходиш спокійно, там черг практично не було, бо пацієнтів мало. Прийшов, обслужився. І пішов собі там з бумажкою або з рецептом далі. Насправді це було класно. Стосовно самої обкомівської лікарні, тут було так. Багато хто її вважав, ну, по суті, санаторієм, або, як раніше казали, льогна-сохранення, або льогна-больничку. Це коли чиновник там чи сановник проштрафився, перше, що він робить, він дергає свого лікаря, лікар йому видає лікарняний лист, і він, значить, на больничку йде. Поки людина хвора, її ж неможливо ні покарати, ні зняти, ні кудись відправити. Це було заборонено. До речі, от недавно... До речі, я перепрошую, це і наслідія теперішнє, тому що у нас є чиновники, які з приводу яких мали б зробити якісь висновки, вони у нас... Дуже довго на лікарняному, тяжко говорять, ну, люди. Так, ну от недавно в Києві було резонансне ДТП з участю суддейки такої, ну така хороша баришня, так? Що вона перше зробила, коли її застукали на ДТП? Вона взяла лікарняний і все, і не вийшла на роботу. Ну і все, тепер вона буде лікуватися там, потім їй напишуть, що там страшна психологічна травма, і що там поліцаї долучилися до того, що та травма стала ще більшою. Коротше, поки там хоч і нинішній міністр внутрішніх справ пообіцяв, що це не буде спущено на гальмах, я в це не вірю. От чесно, якщо вона проваляється на тій больниці місяць, всі забудуть. Ну, ми зараз говоримо про такі традиції приємственності цієї медицини, яка... якось перейшла в наш час. Ігор, будь ласка, тебе почуємо. Я, дивіться, я зараз, ну, традиція, приємственність і так далі, те, що наші чиновники ховаються за нібито хворобу, це зрозуміло. І це вже навіть тема для анекдотів. А коли почали от зараз говорити, наприклад, про відомчу, відомственну медицину або чи якусь, мені чогось, як кажуть, торкнуло. А чому так багато людей, притомних, розумних людей, все ж таки якби ностальгують за радянською медициною? У дуже великої кількості людей щось позитивне в Совєтському Союзі саме з медициною асоціюється. Чому? І тут. А чому? Бо вона була доступною. Доступною. Вона була зрозуміла. Була зрозуміла система. Була зрозуміла система там дільничих, участкових. Позвониш, прийдуть і так далі. І тому подібне. Але
Що чудово, це зараз те, чого нам тут не вистачає зрозумілості цієї системи. Але більшість з нас не замислювалась над якістю. І це дуже класна тема розвивати, що радянська медицина, як мені здається, вона створювалася за таким принципом створювати ефект пацієнта та пустишки. От головне, щоб люди були задоволені. Хай помруть, але думають. Приблизно так. Поки що. Стосовно помреш, але з задоволенням, це святі слова. Тому що це був цілий, на мій погляд, ну, такий ритуал. Особливо люди пенсійного віку, ну їм робити нічого, там пенсія невеличка, ну яка общественна життя. Газету почитати, плітки почути на лавочці біля будинку і сходити к врачу. І от це хождення к врачу, розказ всього життя, всіх своїх гараздів, негараздів, там до діагнозу справа не доходила. Це був спосіб, ну, такої соціалізації для людей. І їм це дуже подобалось. Стосовно розмов в черзі до поліклініки або під, на лавочці під під'їздом, чи хто мав які тоді канали комунікації, соціальні мережі, скажімо, всі ділилися своїм досвідом лікування і своїми діагнозами, і кожен знаходив собі діагноз один одного. І однією з таких причин, певно, можна визначити те, що зараз називається поінформованістю пацієнта. Тому що ви пам'ятаєте, що ставили якусь капельницю, робили якісь уколи, ставили якусь клізму, а чим лікували, ну, лікарі твердо тримали ту таємницю. Не таємницю діагнозу, а таємницю лікування. І, можливо, також людині до останнього могли не казати про його страшний діагноз, тому що вважали це певною етикою. Оце питання, можливо, певної скритої тривоги при тій доступності, яка була медичною, і породжувала оці міфи. І, скажімо, народні рецепти, які дійшли ще до совєтських, до християнських часів, і люди ними активно мінялися. Тому що лучше ужасний кінець, ніж безконечний ужас. Я вам розкажу з цього приводу історію від мого друга, на жаль, вже покійного Дмитра Гройсмана, який був відомим правозахисником, а в першій освіті він був патологоанатомом. І одного разу він готує документи для вдови, ну, людини, яка там вже. Все, вона, ця жінка чекає, і тут видає таку фразу. Ну, щоб ви знали, молодий чоловік, це дітське гамно, ніфіга не допомагає. А людина була онкохвора, молодий лікар, патологоанатом, трошки здивований, м'яко скажемо, і питає, ну, власне, про що ця жінка говорить. Ця жінка каже, що її чоловік хворів дуже довго, він був паліативним, як зараз кажуть. Їй хтось сказав, що треба лікувати дитячим лайном. В який спосіб, я не знаю, ви собі дофантазуєте. І вона пішла в тому місту, де в місцеву чи місцю, де вона жила, почала просити у совєтських людей спасти совєтську людину, тому що хтось сказав, що це панацея. І добрі односельчани не виручили її, тому що вирішили, що вона буде робити якісь чари. І вона пішла до авторитета, до батюшки і до повторга чи голови сільради. І той звернувся до людей, і за цими ліками вона ходила в сусіднє село, тому що там була людина, в якої була дитина, і яка погодилась поділитися. Чоловіка то не врятувало, але скільки людей були залучені в ту безглузду комунікацію, і скільки вирішили, що, ну, скільки були впевнені, що цим можна вилікувати. І от такі народні рецепти і народні поради, які були, певно, кращі за ту доступну, але каральну медицину, де робили постійно боляче,
От вони процвітали, ці поради, і йшли така, була така народна медицина, на дріжджах якої вирос потім журнали бабушкіни совєти, пантільємони, якісь народні нетрадиційні ці методи. Я думаю, можливо, це захист від тієї невідомості і болі, якою була сповнена совєтська медицина, і страху про розголошення отих стидних діагнозів. Ми можемо згадати чоловічі хвороби, там, що робили, я знаю, чоловічі страшилки про захворювання простати, жіночі страшилки про пологи і аборти, якщо пологи були тільки в лікарні, то аборти робилися в різний спосіб, дитячі страшилки про гланди, і чим їх лікувати, в дітей були такі. Можливо, у вас такі є дитячі спогади про лікування і, скажімо, методи нетрадиційні, хто хоче. Ну, я це саме, я просто хочу сказати, що на більшості дітей, в яких IQ батьків було вище IQ дебіла, пробували геть усе. Бо в Совєтському Союзі всі були спеціалісти з трьох питань: освіта, медицина і як грати в футбол. От медицина була, ну, чи не най... вона мала найбільше фахівців. Всі чітко знали, яким пірамідоном там лікувати все, що завгодно. В совєтській армії був анекдот. Приходять два солдати, жаляться фельдшеру на свої проблеми. Він бере таблетку, отак розламує на дві частини. От це тобі від голови, а це тобі від живота. Ідіть. От так це було. Стосовно, ну, що в дітей? Це захворювання носу, горла і вух. Що тільки не робили. Ледь не сечою вимивали це все, потім там алоє, каланхоє, чорта лисого. Просто через відсутність нормальних ліків, а вони були відсутні, це факт. Особливо це було відомо всім, хто стикався з онкологією рідних і близьких. Ну, ліків практично не було, там просто така паліативна медицина. І от на дітях от це от все. Потім ці діти виростали, ставали ще цікавіше і гірше. З'являлися нові хвороби. Ну, природно, людина старіє, в неї стає більш хвороб. От. І тут з'явилась заміна слова лікування на слово «ісцеління». Ісцеління – це такий акт миттєвої дії. Коли ти подивишся в телевізор на Чумака чи Каспіровського, і все, в тебе недержання мочі пройдуть, там якісь тривоги пройдуть, онкологія пройде автоматично і самостійно, без всяких втручань, і от ісцелився. Потім цим, до речі, не тільки шарлатани займалися, цим займалися і служителі культа, вони теж там руки возлагали, там ще щось таке робили, ну, паси, чари. От така штука. А в моїй практиці найстрашнішим було це похід до зубного лікаря. В школі це було раз на рік. Ну, звичайно, зуби у всіх портились, їжа була, ну, яка була. Багато вживали солодкого, каріеси там і так далі. Але ж не було жодної анестезії, це було страшенно боляче. Ковиряли, що зуб з невбитим нервом. А якщо вбивали нерв, то чим? Хто скаже? Миш'яком. Тобто просто отрутою. Про гланди аденоїди я сказати не можу. Слава Богу, якось обійшлось в моєму житті і досі все при мені. Но зуби – це було щось страшне. А для багатьох дітей, в яких больовий поріг був значно вищий, їм дуже подобалось. Вони ходили на ці погляди, вони пропускали заняття, їх отак от все влаштовувало, аби не вчитися. От, ну, кому як поталанило, от в мене так.
Стосовно, я перепрошую, Ігор, я дуже швидко, стосовно такої нетрадиційної медицини, особливий напрямок – це така, медицина знеболення, кримінальна медицина, скажімо так. Я не буду зараз говорити про кримінальні аборти, але оскільки тривалий час я працюю також з людьми, які перебувають в ув'язненні, особлива група є таких нетрадиційних лікарів, як бевріділі. І насправді вони народжені були на цій больовій медицині, на паліативній медицині, і які шукали для себе чи для своїх рідних альтернативне знеболення, коли традиційна медицина вже була безсила. Є такий абсолютний випадок, коли до нас прийшла жінка, розказувала, що чоловік відбуває покарання, в нього була важка форма астми. Хтось порадив, що треба запарити маковиння і ним дихати. Він подихав, йому стало краще. І тут він дізнався, що на другому кутку міста є такий самий хворий, він каже: слухай, я подихав, і мені краще, хочеш, я тобі. Він напакував того маковиння і поніс через все місто, його прийняли. І він відбував покарання як розповсюджувач наркотичних речовин. От, але я знаю випадки, коли люди саме запасались тими речовинами або вирощували, тому що мали вдома такого дуже хвору людину і мали їй допомогти, тобто рятуватися від болю. І це такий, зараз Україна до цих пір не може визначитися, приймати чи не приймати рішення про лояльне ставлення до своїх невиліковно хворих, але можливо, щось зрушиться, ми далі відійдемо від того совка. Ігор, ми хочемо тебе почути, вибач. Які вибачення, Лара, дякую. По-перше, ти місточок кинула до того, що я хотів сказати. Насправді, по-перше, це було так, хвороба – це біль. Ну, якщо в тяжкій формі якась тяжка хвороба, так? І не було ніяких можливостей позбавитися від болю, і люди знаходили можливості або шукали від себе. Це також якість медицини, про те, що я казав раніше. Чогось подумав, ми можемо зараз дуже серйозно говорити, яка була в радянському світі медицина, вона якась була. Хтось з нас добрався, ми добралися з того життя до цього, так, іноді там з різними спогадами. Мені от чому зараз стало цікаво, а яким чином те, що відбувалося в радянському світі, тобто вплинуло на сьогодні. Ігор, давай перевіримо твій звук, щось якісь проблеми. Я говорю прямо. Так, тепер гарно. Зараз чути. Я повторю. Мені цікаво, від наших розмовок і попередніх, і теперішніх, а яким чином те, що відбувалося там в Радянському Союзі, в медицині, вплинуло на сьогодні. На сьогодні, насправді. І чомусь я згадав, вже Вітя казав про Кашпіровського, там Чумака і так далі. Я згадав теперішніх там російських Малахова там і різних всяких. Це ж також симптом є. І симптом, що наші люди їх слухають, транслюють, ми не речуємо. Слухають, транслюють. Тоді я буду гучніше кричати, щоб вилиці було. Іде якась проблема, певно, мікрофона. Скоріше це зв'язок, а не мікрофон. Так, можливо. Не зв'язок, мікрофон нормальний. Бо я вас не чую зараз. Не добре. Це і є проблема. Давайте так. Поспілкуйтеся, я доєднаюся. Окей. Тоді я пропоную, оскільки ми вже перейшли, скажімо, до
появи таких серійних нетрадиційних порад, попробувати згадати, звідки виросли оті ті масові телевізійні лікування, телемедицина, про яку зараз тільки почнуть говорити, але в нас з'явилась нетрадиційна телемедицина. Я пам'ятаю перші сеанси Кашпіровського, то я в студентстві поїхала на весілля до однокурсниці в Житомирську область, в село. Знаєте, шалаші такі на кілометр. Всі танцюють, гоп-ца-ца. І в якийсь момент на весіллі людей не стало. Тобто весілля спорожніло. Взагалі нікого. А ми десь виходили там за ріг покурити, за клуню, і пропустили цей торжественний момент. От уявляєте, ми приходимо, а нікого нема. Тільки що музики грали, а тут покидали бубни, оті тарілки, сулії стоять, нема нікого. І я так проходжу повз хату, і так боковим якийсь периферійним зором вікно, а там в кімнаті людина на людині, і всі разом мене набились в ту кімнату. Мені стало, а чого я не там? Цікаво, знаєте. І я заходжу, а там Кашпіровський кладе людей штабелями в телевізорі, а той махає руками з того весілля, а той, ну, ти напружено дивляться. І от уявляєте, яка була, я не можу сказати, промоція, певно, що промоція, коли купа людей, все весілля пішло лікуватися. І це було така, певно, процес був неконтрольований, то бо якби в той час телевізор, в телевізорі відмінили Кашпіровського, то напевно б, певно була б якась революція досить серйозна в тому совку, щоб його повернули, тому що дійсно вони пишуть, що це допомагало. Ну так, багато хто вірив в це. Їм закинули оцей манок ізселення, да, що нічого не треба робити, там пити, гуляти, вживати наркотики, потім включити телевізор, і вас чумак з Кашпіровським за секунду відновить до стану ледь не дитини. А дивися, а з другого боку, яка прекрасна ідея вийти від того. Ти не маєш їхати в поліклініку, де ти півдня проведеш в черзі, де доктор при комусь розкаже твій діагноз, де тобі зроблять боляче, і ти не будеш розуміти, що з тобою відбувається. В ситуації з Кашпіровським ти також не розумієш, але він тобі точно гарантує, що в тебе розсосеться. Ну так, звичайно. Тут же, потрапляючи в лікарню, ти потрапляєш в постійне приниження і невідомість, і в постійний біль. І щоб вийти із цього приниження, невідомості і болі, ти просто сидиш в телевізорі. І оця псевдопілюля, яка тебе позбавляє отих принижень і незрозумілості, та також незрозумілість, ну, принаймні, ти вдома, тебе немає добрих санітарів, тебе не заголюють при посторонніх людях, щоб зробити тобі ін'єкцію. Через весь коридор лікарні не кажуть, мужчина з тріпером, прийдіть на прийом. Ти не несеш баночку своїми випорожненнями, і ти думаєш, як вона ж не зачиняється. Розумієш, оця система таких жорстких штук, коли тобі незручно і ти хочеш позбутися цієї події, вона дає прекрасну альтернативу. Ти просто заряджаєш воду перед телевізором, ти уважно дивишся на незнайомого дядька, або ти приходиш до якоїсь місцевої бабці знахарки, показуєш тільки їй свій геморой, і вона дає тобі ліки, настроєні на травах, вони пахнуть не так, як мазь Вишнєвського, бо вона пахне так, як катування. І в пристойному суспільстві, в пристойній компанії, якщо ти нею користуєшся, якось з'явитися не гламур, а перебити той запах зовсім нічого, вона тобі дає ту мазь, і ти лікуєшся принаймні комфортно. Не знаю, чи ти лікуєшся, але ти проходиш цей процес
можливо, плацебо, можливо, справді, але немає цілої низки отого карательного. Тобі не встидно, тобі не боляче. От, можливо, то причина. Тут треба відзначити два моменти в цьому. Перше, це відсутність приниження, тому що раніше казали так: для мальчиків совєтська армія, а для дівчаток роддом. Тобто це два моменти, якими обламували людей, причому дуже сильно. От. А друге, це от таке от містичне, казкове світосприйняття. Що є на світі таке чудо, там чи бабка, чи той же Чумак, чи той же Кашпировський, чи там був Касьян, ну їх багато було, 1500 екземплярів, тих, хто от саме робив чудо. І це чудо не супроводжувалося оцими от приниженнями, які людина отримувала в стаціонарі. Причому в стаціонарах різного характеру, там і гастроентерологія, та все підряд аж до, я ж кажу, аж до пологового будинку. Тобто от травма така, от, вона була, і люди хотіли її позбутися саме у такий казковий, чарівний, чудовий спосіб. Ну, ну що, ну нормально. Також, скажімо, по умовчанню, як кажуть, Сивок дуже успішно співіснував з релігіями і міфами, з різного рівня релігійними устоями і з різного рівня міфами. І я б хотіла, щоб ми поговорили про це з Ігорем Дубровським, як це продовжується, це наслідя Сивка з тих міфів. Я сподіваюся, що зараз чутно мене. Чутно, да? А дивіться, йдеться про певний такий спосіб свідомості, релігійно-мифологічний, да? У будь-якому разі. І це не за Совка було, а це було раніше. Тобто, ну, як мінімум, фахівці розуміють, про що йдеться, і всім розуміло, що порятунок, допомога і так далі, від чогось там буде, з якихось там потусторонніх сил. Це нормально було для певного стану суспільства і так далі. Насправді, от, тема медицини, порад непрошених і так далі, вона складається в одну просту річ. Що, незважаючи на те, що Совок свого часу декларував себе як найпрогресивніше суспільство, найпрогресивніший устрій, сталося навпаки. Він якимось чином, ну це моя думка, я, це може, можна дискутувати, він якимось чином законсервував оцей релігійно-міфологічний спосіб познання, да? Ну, якимось чином там змінилися слова, але це ж нічого не змінилося насправді. І воно сьогодні переходить, це 21 століття, коли купа людей там бореться за критичну свідомість, критичний спосіб познання і так далі, це не заходить. Саме тому, що це законсервовано і воно продовжується. І насправді ідея оця, те, що ми робимо, довбаний Сивок, насправді його довбаність в тому, що він і через медицину дав оцю, законсервував оцю свідомість, цей спосіб свідомості. Дивіться, доступність до інформації і можливість цікавитися, вона була небезпечною в Сивку. От, знаєте, є такий постулат, бо а чого або так? Менше знаєш, крепше спиш. І певно перенесло з того, що ми говорили, на такий приватний рівень, на цей горизонтальний, в тому числі і на медицину. Яка мені різниця, чим мене лікують? Я буду знати менше. Чому? Це не важливо. Головне, що от я тут вилікуюсь і все, де діагноз, мені не треба його знати. Знаєте, уже
коли закінчився СОВУК, моя колега виграла в Міністерство охорони здоров'я позов щодо ненаписання діагнозу в лікарняних листах, тому що люди, коли ну, ти приносиш на робоче місце лікарняний, де закрито, щоб в тебе була, скажімо так, умовно неморальна хвороба, ти можеш потім ну, підвергатись якомусь булінгу, і тобі буде погано. І люди від того страждали, тому що будь-хто міг дізнатись про твою хворобу. І не всі хвороби вже говорили про те, в СОВКу були добрими. І отой, скажімо, момент, коли по сьогодні, а як же я не буду знати, тут ця людина може для мене бути небезпечною. Оті штуки, вони продовжуються. Але знову ж таки, оце, пам'ятаєте, Орвела, незнання сила, воно переносилося з таких суспільних тем на такі дуже приватні. На мою хворобу, я її подалі сховаю і тихенько вмру. Ну, вилікуюсь, то добре. Я піду, от тихенько полікуюсь. Колись моя однокласниця, я не стала учасницею кримінального аборту, тому що вона прийшла і попросила піти з нею в справах. І коли ми відійшли від дому, вона сказала, що з нею трапилась проблема, і вона йде робити кримінальний аборт. Вона домовилась про це. Це було в Вінниці. І ми прийшли в під'їзд. І зверху була квартира, і вона сказала, що вона мала туди зайти. Я стояла перед нею на колінах і просила туди не йти. Мені було настільки страшно. Але я пам'ятаю, що колись, уже будучи дорослою, я збирала свідчення таких сексуальних злочинів проти людей. Не тільки жінок, проти людей. Це були жінки і чоловіки. І вони розповідали, жінки розповідали про кримінальні аборти і аборти в лікарні. Що це було перед тим, була така бесіда, чому в лікарні було погано. Тому що всі могли дізнатися. Тому що перед тим, як провести операцію, лікар з тобою проводив чи проводила воспітательну бесіду, щоб розказати, яка ти непорядна людина. Потім вона проводила після, лікар проводив після. І причому від таких профілактичних бесід страждали жінки. Чоловіків то не стосувалося, навіть коли чоловік приходив до своєї дружини ну, після цієї операції. Чоловіки розказували про те, як вони були жертвами гвалтувань і не могли звернутися в лікарню. По сьогодні це дуже серйозна проблема. І як вони страждали, коли ну, з'являлись такі проблеми з, кажуть, там мамологія, да, у нас дуже багато жінок вмирає від неї. От рак простати – це така чоловічий біч, тому що оці тюремні, скажімо, традиції Савка, знаєте, стидних хвороб і сексуальних злочинів, вони дуже жорсткі, вони дуже сильно пов'язані з мораллю і доступу до певних частин чоловічого тіла. Вони зробили дуже, дуже погану, скажімо, зіграли і зіграють погану службу нам. От. І, власне, оці замовчування і гоніння совєтськими лікарями своїх пацієнтів, певно, призвели до цієї плеяди порад і передавання з уст в уста. Ну, ніхто в світі не лікується банками, да? Зараз. У нас до сих пір, ну, всі дивуються, наскільки я готувалась до цього ефіру, щось я загуглила ті банки, і всі були дуже здивовані, що це наслідя Савка. Ну, як банки почали широко дуже використовувати. І дивіться, при тому різноманітності навіть, да, були лікарі і в селі, і в доступі, але наскільки процвітала оця порадна медицина, да, коли один одному радили. Так, хто там? Я ще хочу згадати про розтирання водкою. Дуже універсальний спосіб був, особливо для дітей. Вони задихались просто від випарів грілки, водки, да? А то ще й спиртом розтирали. Це взагалі. Ну, але це був універсальний спосіб подолати значить, застуду разом з банками
і гірчичниками, які ставили, не ставили лише, по-моєму, на статеві органи, а так всюди, і на п'яти, і на груди, і на спину. В общем, кошмар, на лоба ще, по-моєму, не ставили, але на потилицю ставили точно. Так що оця, от, так сказати, народна медицина, тому що це ж передавалося по горизонтальних зв'язках. От я там свого хлопчика вимазала горілкою, і він на завтра пішов у школу. Все, хорошо. Це бралось до уваги, лікаря не викликали, брали чекушку, так, половину з неї випивали. От, тобто це... Я потім бачу руку Совку, Ігоря. Потім, зараз, я секундочку. У Совку ще була медицина, дуже, між іншим, непогана. Я її називаю так, підтримка здоров'я геронтократії партійної. От це була медицина. Кубі було далеко. Тримали на, ну, в ходячому стані, так будемо сказати, да? Ну, що воно говорило, при чому і чим думало, то вже інша справа. Но форму оцим от геронтократам тримали, причому до дуже такого поважного віку. Вони ж, ну, всі так за 70, а то і за 80 прожили. От. Причому, звісно ж, жодного способу життя вони не вели. Причому, да? Ну, у них була кремлівська таблетка, кремлівська дієтка, що-то ще кремлівське було, я вже підзабув. Ну, от штука була, причому всі хотіли кремлівської дієти, кремлівської таблетки і ще чогось кремлівського, тому що була свята віра в те, що це просто панацея від усіх хвороб. Пардон. Угу. Але, Ігор, будь ласка. Але все ж таки вони померли і помирали досить недобре і важко. У будь-якому разі, от я чого хотів сказати. Ну, по-перше, про банки, ну, є тема, про які можна сперечатися. Да? Є там рефлексія, терапія і так далі. Я, наприклад, є адептом банок, насправді воно допомагає, і як мені здається. І отут стає таке класне питання, як мені здається. Да? Бо не отримуючи реальну допомогу від реальної медицини, я звертаюся до банку. Мені здається, що воно допомагає. І проблема дуже серйозна в тому, що якимось чином от наші люди відійшли вже давно від таких інституцій, які спрямовані на допомогу людям. І від медицини в тому числі. Дивіться, от там Кашпіровський, Чумак і так далі про це вже казали. Малахов в Росії, там компашка, яка дає поради, навіть в Росії, в найпередовішій Росії, там чогось на центральних каналах транслюються якісь поради. Да? Безглузді абсолютно, але вони транслюються. І тут дуже серйозна річ, як подолати от це от дуже застаріле таке прагнення слухати поради замість думати головою, і як перебороти оце. Бо, чесно кажучи, що було, то було, а от мені сьогодні лякає от прагнення слухати поради і давати поради, наприклад, стосовно вакцинації. Да? І от що з цим робити, давайте будемо це говорити. Стосовно, знаєте, я хочу знов повернутися до такої теми, що ми дуже нелюбопитні, да? І це наслідує Савка, і дуже потребуємо того уміння тримати кордони. Так, дуже легко скинути або перекинути на когось відповідальність за своє життя і здоров'я, чим запитати в лікаря, а власне, який у мене діагноз? А власне, яке лікування ти пропонуєш, і вибрати для себе. Якщо в Совєтському Союзі ти мав іти до цього самого терапевта,
А то зараз, знаючи свої права і маючи натхнення, ти можеш отримати інформацію про інших лікарів. Ти можеш вимагати і для себе вибирати. Так, ти можеш лікуватися Малаховим, уринотерапією чи цим дитячим лайном. Але ти маєш взяти на себе відповідальність і не бути тим інфантильним совком, який вислухає поради, тому що він боїться болю. Знаєте, колись зараз нагадала дві історії про мого сина. Він дуже цікавився донорськими ножками. Я не могла зрозуміти, які донорські ножки. Виявляється, ну, бабуся прочитала про еболіта. Он прийшов йому нові ножки, і він опять побіжить по дорожці. І коли я докопалась до того, і друга історія про нього, ми пішли до приватного лікаря-хірурга на прийом. І була така ситуація. Лікар був приватний, але з замашками совка. Він роздягнув, поставив мою дитину на чисте рушничок, роздяг його до трусів і почав оглядати. І тут зайшла якась його колега і почала запитати там про будову, ну, правильне розташування там в чоловічих статевих органах чогось. Він спустив штани моїй п'ятирічній дитині і почав показувати на ньому. Це вже був не Совєтський Союз. І я побачила, що мій син наливається. І коли та жінка вийшла, він сказав, він був на той час російськомовний, його бабця і дідусь російськомовні, він сказав: «Жалкий докторішка, я презираю твої методи лічення». І лікар був настільки збурений, йому настільки це не сподобалось, а я весь час, він вже дорослий хлопець, я весь час про це думаю, що оцей спротив і вимагання дотримання своїх кордонів — це одне із завдань, яке дозволить нам подолати оцю совковість. Якось так. Дякую. У мене є доповнення. У нас, пам'ятаєте, була міністром охорони здоров'я Супрун. Ну, реформа Супрун, там страшилки про неї ходили. Просто страшні. Але всі якось пропустили, що вона ще на самому початку своїх реформ сказала: наше завдання охорони здоров'я – це щоб люди були здоровими, а не лікувати їх постійно. Це настільки вкурвило совка, що вони, ці совки, навіть не розібравши, що до чого, почали лаяти останніми словами Супрун, її американське походження і так далі. Ну, коли я таке чув від професійних лікарів, от тут я вже поняв, що процес зайшов глибоко і дуже глибоко. Ну, щоб таких нехороших слів не вживати. Ну, дивися, коли в нас почалася війна, ви знаєте, що ми дуже сильно включилися в процес допомоги людям, які постраждали від бойових дій, це і мирні, і військові. І в мене була така ілюзія великого прориву нашої медицини. Тому що всьому світу, професійному світу, медичному було дуже цікаво, що тут відбувається. Такого досвіду політравми і можливого застосування отравляючих віществ, отруйних речовин, такої травми, що психологічної, що фізіологічної, немає. Світ зараз такого в Європі досвіду, так? І був весь світ нами цікавився. Дуже багато лікарів, інтернів хотіли сюди приїхати і принаймні хотіли говорити з нашими лікарями. Але оцей блок Савка, коли ми відправляли людей лікуватися за кордон, і лікарі отримували там травми, і тут там досвід, а тут ми не могли отримувати отого фідбеку і спілкування з лікарями. І я думаю, що це наслідя, яке потрібно вимагати для себе долати, для того, щоб щось змінилося. І певно, то зараз я говорю не стільки про поради, оті непрошені поради, після яких тільки вскриті я покажу, а про сміливість робити вибір і вимагати дотримання своїх кордонів і дотримання своїх прав, як лікуватись традиційно, так і нетрадиційно, і брати на себе відповідальність за своє життя і здоров'я, ну і бути здоровими, я сподіваюся,
принаймні, щоб дочекатися на Ютубі цієї публікації і подивитися, що ми тут наговорили. Ми наговорили, щоб бути відповідальними. Можливо, нам пора закінчувати, тому маю сказати, що сьогодні з Ігорем Дубровським та Віктором Гарбором ми поговорили про оті блохи совєтської медицини, в якій було боляче, соромно і не дуже зручно. І ті речі, жити з соромом, в принципі, це дискомфорт, і тому цей рецидив Совка я пропоную долати собі. Жити щасливо і дуже чітко, якщо радитися про своє здоров'я, то з тими людьми, яким ви довіряєте і які справді дадуть вам гарну і нам пораду. Дякую, колеги. Що сьогодні нам все добре, будьте здорові, як кажуть, будьте нам здоровенькі. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисних громад. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор.